Микола Скорик до нас долучається, народний депутат фракції опозиційної платформи «За життя». Пане Миколо, вітання вам. Як чуєте студію? Доброго дня і вітання вам із студії. Ну, от говоримо про смерть вашого однопартійця. Як ви можете прокоментувати те, що робить слідство зараз? Те відео, яке було оприлюднено, слова президента про те, що він бере це під особистий контроль. Чи є у вас довіра до цих слів? І наші гості критикують позицію опозиційної платформи «За життя», яка стверджує майже в один голос про те, що це було вбивство, про те, що в тому є політичний підтекст. Як ви сприймаєте цю ситуацію? Ми разом з паном Осійчуком у минулому скликанні, разом з паном Павловим, були депутатами 8-го скликання. Ми з Костянтином Юрійовичем працювали і в одній фракції тоді опозиційного блоку, і в одному комітеті бюджетному. Я можу сказати, що це дуже позитивна, дуже професійна, дуже порядна людина, і це величезна втрата не тільки для громади міста Кривий Ріг, а взагалі для країни, тому що це дійсно державник, це дійсно людина, віддана своїй країні і своєму регіону, і вона працювала і для країни, і для регіону. Я маю на увазі Костянтина Юрійовича, коли він був і народним депутатом, і коли він був обраний міським головою від партії «Опозиційна платформа «За життя». Те, що я не згоден, дійсно, пан Мосійчук частково говорить правду про те, що дійсно у другому турі відмовився Юрій Григорович Вілкул приймати, який зайняв перше місце в першому турі, відмовився брати участь у виборів через стан здоров'я і закликав своїх виборців голосувати за свого колегу, який тоді працював його радником, Костянтина Павлова, члена нашої команди вже на той час. І кумулятивний ефект і рейтингу «Опозиційної платформи «За життя», і, безумовно, особистого рейтингу Юрія Григоровича Вілкула дав свій позитивний ефект. І Костянтина Павлова було обрано мером міста Кривий Ріг. Це єдиний мер від партії «Опозиційна платформа «За життя» такого крупного міста, майже мільйонника, як Кривий Ріг. Чому я не вірю в те, що я не можу говорити, я не спеціаліст, я там не був на місці цієї трагічної події, чи це злочинці, це трагедія особисто Костянтина Юрійовича. Я думаю, що на ці питання має відповісти слідство. І відповідна заява нашої політичної сили про те, що ми вимагаємо прозорого розслідування. Я дійсно згоден зі своїми однопартійцями, що я не вірю в самогубство, тому що це була дуже віруюча, дуже позитивна людина. Людина, яка була переповнена планами, яка була дуже відповідальна людина і по відношенню до своєї родини, і по відношенню до своєї команди, і взагалі до справи, якою він займався. Тому я думаю, що слідство має надати суспільству чіткі докази того, що відбулося, а не те відео, яке було продемонстровано. Особисто я спілкувався сьогодні зі спеціалістами, які свого часу працювали в різних силових структурах. Вони вважають, що в тих фотографіях і в цьому відео, яке продемонстровано в інтернеті сьогодні, є багато нестиковок, які викликають запитання у спеціалістів і стосовно положення тіла, і стосовно положення гільзи, і стосовно якості цього відео, чому воно було і так далі, що робили на місці цієї трагедії в перші 2 години представники Служби безпеки України, замість того, щоб там була оперативно-слідча група найближчого РОВД з експертами-криміналістами і так далі. Тому є дуже багато питань до цієї ситуації. На сьогоднішній день я вважаю, що головне питання – це чітке, прозоре розслідування. І для мене це особиста трагедія, тому що Костянтин Павлов був моїм досить близьким товаришем, з яким ми досить багато в житті пройшли.